Всім привіт! А ви знаєте різницю між мангою, манхва та мангою? Не знаєте? А сьогодні дізнайтесь. А може навіть не знаєте, що це? Це книга азійської культури. По суті, якщо вам це не зрозуміло, це формат типу комікса. Ось. У мене є трохи манги. Ось, та. І ще її можна читати не тільки в такому форматі. Ось, а можна ще її читати в інтернеті. Ось. Манга – це у нас являється японською книгою. Ось, і вона друкується тільки чорно-білою. Ось. Тобто брюлок. Ось, наприклад. Ось, монолог травниці. Він тільки чорно-білий. Та по ньому є аніме. Ось, Донхуа, воно є різнокольоровим коміксом Китая. Ось, в Китаї ці китайські манхви, манхуа, вони являються більш, там пишеться більше про стару культуру, про історію. Ось, наприклад, Благословення небожителів, найпопулярнішим та моїм найулюбленішим авторкою є Мосян Тунцюн. Ось. Але не завжди можна договоритися з японськими та іншими авторами, щоб вони дали згоду в паперовому форматі друкувати та перекладати книги. Тому є такий вихід, як читати онлайн. Ось, я зараз вам покажу. Я читала, і зазвичай це у мене манхви. Ось. Наприклад, Загублений у Хмарі. Я читала. Ось. Тобто йде такий стрічка, та ви читаєте якби комікс. Ось. Але не можна читати усі манхви як в такому форматі, як і в онлайн-форматі. В онлайн-форматі на комп'ютері, планшеті, телефоні можна читати тільки ті, які не випустили в друкування. Ось, наприклад, не можна вже прочитати «Вбити сталкера», бо він вже є друкованим в форматі. Ось, є різні жанри. Ось, тобто не всім підійде. Є і нові. Є і про вбивства, є романтичні. Ось, є такі, які розповідаються про наш час. Ось, наприклад, «Магічна битва». Ось, це про хлопця, який з'їв палець Сукуми, і тепер його або стратять, або він повинен з'їсти ще 19 пальців, але потім його стратять. Але коли він їх з'їсть, то його збережуть в цілості. Ось, вона досі виходить, і є таке, що багато манг і манхуа, які я читаю, досі виходять. Ось. І я, наприклад, як не тільки про наш час, а, наприклад, «Благословення небожителів», де розповідається про час старого Китаю, де жив Саньле, ось, який є наслідний принц Саньле, так у нього ім'я є, країна, в якому він є принцем, ось, він став богом, який став богом третій раз. Він такий удачливий, ось, і там розповідається про його пригоди, що він зараз робить і що він робив 800 років. Так, йому більше 800 років, якщо я не помиляюсь, то 817. Ось, розповідається про повсякденне життя, тобто іще від того, що
Є більш старше покоління, мам, татусі, дідусі не вважаються якось дурницею. Ось. Але вони самі не читали. Тобто це як аніме і донгха. Донгха – це китайське аніме. Ось. Вони вважають, що це якісь забавка взагалі, просто ні про що, це як Петровині комікси, може їх хтось вважає просто якоюсь дурницею. Але вони не читали. Там піднімаються дуже важливі теми, детективи там є і все різне. Ось. Можна читати на різноманітних сайтах. Я читаю українською, сподіваюся. Є різні сайти. Просто вводите «Манхва», «Манга» на українською, і там вам видає сайти. Ось. Я люблю біл манхви. Ось. Це про те, як люблять друг друга не хлопець і дівчина, а є, наприклад, яой, де є любов між чоловіком та чоловіком. Ось. Або є ще Юрі, де розповідається про любов жінки до жінки. Ось. У нас ще є в біоманга такий світ, як Омегаверс. Може, я неправильно промовляю, тому вибачайте, якщо неправильно промовила. Це де там поділяється на бет, альф та омег. Ось, і тобто там являється, що бети можуть бути тільки бетами. Зустрічається. Альфа тільки з омегою. І альфа може бути так і чоловіком, так і жінкою. І до бет, і до омег це теж являється так. Тобто, якщо буде бета з омегою, то це являється ЛГБТ. Ось, але якщо хлопець омега зустрічається з хлопцем альфою, то це є звичайними стосунками не ЛГБТ. Ось, є різні мелодрами та різні жанри. Якщо б я буду вам далі розповідати, це затягнеться на багато часів, ось годин. Тому, якщо вам цікаво, ви назбираєте достатньо лайків, то можу відкрити вам і буду читати на планшеті, в інтернеті, манхві, манхуа та манги, та вам розповідати. Ось дуже рекомендую вам почати читати. І це є доволі прикольно, що ви можете взяти якийсь прилад і читати. Та вони доволі дуже легко читаються. Ось. Усім рекомендую, на всім. До побачення!